Щодня на цей польський молокозавод прибувають 5 порожніх цистерн із Білорусі. Щодня звідси вони вивозять 100 тисяч літрів європейського молока. Ціна – 36 центів за літр. Раніше молокозавод експортував сир напряму в Росію. Відповідно, і виручка була більша. Проте відтоді, як Москва запровадила заборону на імпорт європейської сільськогосподарської продукції, обсяги продажу скоротились на 30%. Аби хоч трохи компенсувати втрати, молокозавод продає дедалі більше молока в напрямку Мінська. Таким чином, польські молочні продукти потрапляють на російський ринок обхідним шляхом, а білоруський замовник прориває російську блокаду для європейських товарів. Поставки почалися відразу після впровадження санкцій. З нашого молока у Білорусі виробляють сир, який продають в Росії, Казахстані та інших країнах Євразійського митного союзу. Російські обмеження стосуються, зокрема, й овочів та фруктів з ЄС. Проте деякі польські підприємці й далі торгують з російськими, хай і в менших масштабах. Ми зустрічаємось з одним польським бізнесменом. Він близький до білоруського уряду, тож погодився дати інтерв'ю лише анонімно. Підприємець розповідає, що лише в серпні в Росію було відправлено близько 4 тисяч вантажівок овочів та фруктів через Білорусь. Білорусь – головний посередник для поставки товарів з ЄС в Росію. Мінськ заробляє на цьому так само, як Казахстан. Усе відбувається таємно. Білоруські чиновники закривають на це очі. Навіть після впровадження російських санкцій черги вантажівок на польсько-білоруському кордоні не скоротилися. Навпаки, Білорусь наростила імпорт з країн ЄС. Наприклад, тепер вона купує в Норвегії в 4 рази більше лосося, ніж у часи до санкцій. На фабриці у Бресті європейський товар перепаковують. Ми, однак, не можемо цього показати. Усе відзняте на цій фабриці знищила поліція. Адже офіційно додаткового імпорту аграрної продукції не існує. Він не значиться у жодній торговельній статистиці білоруської економіки. Якщо не знаєш обсягу, не знаєш, які саме продукти за товарними кодами проходять через кордон в обхід санкцій, то важко сказати, наскільки високі прибутки. У будь-якому разі, навіть у Білорусі нескладно знайти докази порушення торговельного ембарго. На полицях в магазинах стоїть польське молоко, так само, як і інші продукти з ЄС. Як довго Росія терпітиме заборонений імпорт з ЄС через Казахстан та Білорусь, тут не береться прогнозувати ніхто.